Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, о цій порі. Цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні у нас дійсно буде, як завжди, дуже цікава людина і дуже важлива розмова. І знаєте, в такі дні, які зараз відбуваються, в дні українського реального наступу, якого ми всі чекали так довго, коли ми бачимо, як кожного дня звільняються нові населені пункти, коли люди зі сльозами на очах зустрічають дійсно героїв зі Збройних сил України. Хотілося б говорити тільки про хороше. Хотілося б говорити тільки про перемоги, хотілося б говорити про героїзм, про якісь там стратегічні, геніальні рішення Валерія Залужного і так далі. Але натомість, друзі, ми зараз будемо говорити про дуже неприємні речі. І про них треба говорити. І ті дебіли, я по-іншому не назву, без жодних образ на адресу тих людей, яких там є захворювання, я в поганому сенсі цього слова, які кажуть, не надо розкачувати лодку, зачем ви во время війни критикуєте власть, не надо критикувати, ви що, ми ж не повинні тільки хвалити. Ні, ми не будемо нікого хвалити. Тому що я, маленьке прев'ю до нашого, повторюю, спілкування, ви маєте розуміти одну ж дуже важливу річ. Є успіхи Збройних сил України, є військове командування, а є політичне керівництво країни. Це трошки різні речі. Звичайно, політичне керівництво робить великі піар-зусилля для того, щоб, ну, м'яко кажучи, примазатись до військового. Але при цьому в тих межах, де має діяти політичне керівництво, у нас є величезні питання, величезні проблеми. І що характерно, вони є далеко не тільки в Україні. Ну, от, коротше, про все це ми зараз поговоримо з людиною, яка, напевно, присвятила вже дуже багато років свого життя на те, щоб боротися з цими всіми прекрасними приколами при всіх владах і при цій в тому числі. От. І це ніхто інший, як очільник Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Добрий день, пане Віталію. Доброго дня. Ну, власне, пропоную поговорити. Я чесно, все таке вкусне, я жартую. Стільки всіх тем, про які хотілося б поговорити. Давайте розпочнемо з такого, напевно, загального питання. Скажімо так, чи от як можна характеризувати нинішню внутрішню політику діючого президента і його команди? Тобто вони. До чого вони прагнуть, скажімо так? Що вони зараз роблять? В чому смисл їх саме внутрішньополітичної діяльності? Тому що, друзі, я ще раз підкреслюю, війна не все списує, і у нас велетенські території України, де війна є, але при цьому, ну, якби продовжується якесь життя і так далі. І всім цим керує, повторюся, Володимир Зеленський особисто, тому що у нас вже нема парламенту, у нас нема Кабміну, у нас є Володимир Зеленський. Рішення приймає він. Відповідно, от твої загальні оцінки. Давай так, спочатку розпочнемо з цього, а потім у нас є багато прекрасних тем, про які ми окремо, звичайно, поговоримо. Складне запитання. Все ж я там не є загальним політологом, я спеціалізуюся на конкретних історіях, там, де є моя організація, це про корупцію, правоохоронний блок, судовий устрій. Про хороше ви сказали, всі про це знають. Ти казав про наступ. Mm-hmm. З поганого, ну, минулого тижня був наскок на антикорупційне бюро. Вели законопроект, вели з Офісу Президента, про який прям створював купу проблем для незалежної інституції. Там в кінці не вдалося, і з того, що ми знаємо, Зеленський дав команду депутатам спокоїтись. Що десь дає надію, ніби що це не була його вказівка, не знаю. Атаку відбито, всі вспокоїлись. Ще з поганого... Ми бачимо, як частина уряду прям рятує російських олігархів, вірніше їхнє майно від конфіскації в Україні. Ми там не публічно комунікували, не дуже рухалось, пішли публічно, почало швидше бігти, там вже забрали майно одного олігарха. І тут на днях, по ідеї, якщо РНБО знову не загубить прізвище Дерипаска в списку, то може і заберемо найбільшу в Європі фабрику металургії, кольорових металів. Тобто, в мене двоякі враження. Я бачу, що десь частина команди Зеленського намагається мутить, чи то атакуючи антикорупційні інституції, чи то намагаючись згенерувати кешфлоу на повернення акцизу на пальне, або там захищаючи олігархів російських. При цьому, коли цю історію на світ Божий витягаєш в медіа, дякуючи медіа, то ці, типу, відступають. Чому? Або отримують по голові зверху, або розуміють, що їм це зараз не треба. Мені важко сказати. Але публічний тиск працює, це факт.
Добре, давай тоді до конкретики. Окей, перейдемо, тому що, ну, з моєї точки зору, це особисто моя точка зору, не більше того. Я вважаю, що Володимир Зеленський зараз намагається паралельно з процесом війни зцементувати свою владу, взяти під контроль всі правоохоронні і по максимуму судові органи влади. І тому що він розуміє, що після закінчення війни буде дуже багато. По-перше, він захоче залишитися при владі, це очевидно. А по-друге, я думаю, що він прекрасно розуміє, що буде дуже багато незручних питань. Ну і відповідно треба і медіа поле взяти під контроль. І правоохоронні структури, і так далі. Питання не в тому, чи у нього це вийде, він це робить. Да. Я розумію про що ви, Богдане. От з точки зору національного марафону, тут має бути дискусія, яка йде, який є аргумент з боку влади про національний марафон, про те, що от має бути в хорошому розумінні державна пропаганда під час війни, ну і контроль за медіа. Я з цим погоджуюсь. Я погоджуюсь з цим, що має бути певний контроль за медіаполем. Для чого питання? Щоб росіяни не розхитували історію всередині країни. Що в мене проблема з марафоном національним? Він полягає в тому, що на цьому марафоні немає незалежних експертів. Окей, ви не пускаєте русських, ви не пускаєте афілійованих з русскими. Но мені видається, що влада трошки зайшла за межу, коли перестала пускати незалежних експертів. Ті, хто могли би ставити природні питання. До будь-якої влади є питання. От тут, мені здається, баланс було порушено. Ну, добре. Хай навіть так. У мене питання таке, дивись. Отже, повторюся, ну, ти сам підняв це питання про НАБУ з приводу, власне, історії з цим законопроектом. Плюс вони внесли іншу історію про те, що там скільки, що головою НАБУ не може бути той, хто виїжджав там, за скільки днів за територію України. Ми ж розуміємо, що це спрямовано проти конкретних людей, щоб вони не могли стати очільниками НАБУ, наприклад. Чи ні? Чи ти не погоджуєшся з такою оцінкою? Я не знаю, хто цю дурницю продав президенту, але з того, що я розумію, Рябошапки не збирався. Ну, я чув так цю історію в парламенті, що це під Рябошапку, Шпіль не подався. З того, що мені думаю, він і не збирався. Тобто мені здається, що той, хто, пробачте, обділався з історією з першим законопроектом, намагався якось вирулити і вже продавав повітря. Таке моє враження, чесно кажучи. Ну, хто б це не був би, вигрів від цього, як на мене, Зеленський, бо це був удар по його репутації, а хай ж там себе розбирається. Хто це замутив? В чому моя проблема? Це ж не перша історія. Ну, давайте припустимо, що Зеленський не в курсі. Давайте припустимо. Та ну ладно. Ну, давайте припустимо. Я ж якби я не за, не проти. Припускаємо, що він не в курсі. Був цієї історії, як із САПом. Припускаємо, що був не в курсі. Да. Два роки чому був не в курсі. Чому не покараний той, хто це організував? Ну, ведь ви президент. Вас так підставили. Знову. Хто покараний? У мене просте питання. Тобто, ну окей, покарайте того, хто це замутив. Ну хоча б не публічно покарайте, щоб неповадно було. От у мене з оцією історією проблема. Ну, Віталій, ти правда віриш, що Володимир... Ну, от чесно, мені здається, що є одна така велика проблема. І, до речі, серед журналістського, там, нормальних журналістів, і активістів, і громадських діячів. От ми от постійно кажемо, плохой Єрмак, плохой Татаров, плохой такой, плохой то... Друзі, ну, всіх цих людей призначив Володимир Зеленський. Це він тримає цих людей. Це він їх не здає. Це його воля, в першу чергу, і його волю реалізують ці люди. Тому я, чесно кажучи, проти знімати з нього відповідальність. Тому що, вибачте, але він розуміє, хто ці люди. І він їх тримає, і вони роблять те, що вони роблять. І ми постійно про це говоримо. Війна, не війна, там будь-що. От чому прикол. Богдане, в чому ти привич, чи ми поговориш на 100%? Безвідносно. Знає президент чи не знає, готував він, підставили його. Ти правий в тому, що повну політичну відповідальність за дії всіх цих людей несе він, бо він їх призначив і, що головне, не звільняє. Бо ж систему характеризує не помилка, а реакція системи на цю помилку. Так от реакції поки нема ніякої, це прям велика проблема. І тут ти правий, відповідальність за це політично на тому, хто призначив і не звільняє. Конкретно на президенті. Нема дискусій.
От у мене питання таке, дивись, і теж, до речі, от питання до тебе, як людина, яка добре розуміється, скажімо так, на тому, хто такі американці, і як вони працюють, що вони думають. Я до чого веду? У нас же на днях з раптовим візитом перебував держсекретар Сполучених Штатів Америки пан Ентоні Блінкен. Людина, до речі, якій, на мій погляд, Україна дуже багато чим має завдячувати, очень багато чим, яка провела просто титанічну роботу, до речі, по сколачуванню коаліції навколо України. Людина, яка, мені здається, вже рік живе в літаку. Просто таки живе. Ну, звичайно, він займається американськими інтересами в першу чергу, але Україні є за що сказати дякую цій людині. І от він раптом прилітає одразу після того, як почалися рухи навколо НАБУ. І це при тому, що знову ж таки, ну це вже, напевно, просто якась притча во язицях, що всі знають, що САП, НАБУ, це речі, які прописані, Зеленський, меморандум, бла-бла-бла-бла. Мене вже язик відвалюється про це повторювати. Ну, але це так є. І тут, ну, дивись, тобто, ну, можна, звісно, як деякі засоби масової інформації казати, що він приїжджав попестити патрон. Можна. Но мені здається, що він приїздив не для цього, правда? От твоя думка, чи пов'язаний приїзд пана Ентоні Блінкена і от опять чергові спроби Офісу Президента, як ти сам писав, да, в умовах, коли понад 17 мільярдів доларів, можна сказати, прямими траншами в український бюджет, і люди дозволяють собі просто взяти і насрати на стіл і казати, а чого вам запах не подобається? Ну красиво ж виглядає, ну? Ну красиво ж. Безвідносно того, яка була тема приїзду Блінкена сюди, я не знаю, яка була тема, чесно. Ну, їх може бути дуже багато, я не знаю, яка була головна тема. Реакція американців і європейців, західних союзників була жорстка. І публічна, і не публічна. Я просто нагадаю, що в публічному полі після голосування комітетом цього законопроекту Вперше з початку війни, я нагадаю, не війни, а з початку повномасштабного вторгнення, з лютого Велика Сімка публічно вийшла з критикою дій влади. Тобто за ці 7 місяців це було вперше. І це прям був серйозний знак. Я не знаю, яка була тема візиту Блінкена, дуже багато чуток ходить. Чесно, я надто поважаю твоїх глядачів, щоб припускати. Не знаю. Ну, тут просто фішка в тому, що деякі, опять же, засоби масової інформації, не буду їх називати, почали розганяти. Ти розумієш, я тут просто згадую дуже класно, яка Гія Зарибельська про це написала, коли... Ну, тобто, знаєш, от як на мій, от мені цікаво, чи ти погодишся з такою логікою, що відбувається так, от коли, значить, Офіс Президента і Президент Зеленський починають робити якусь відверту хіню, ну, от реально відверту хіню, яка дійсно ставить під сумнів, в принципі, все, про що ми говоримо і за що ми воюємо, приїжджає хтось з американців чи... Приїжджає чи говорить, розказує це все не публічно. Звичайно, публічно він буде пестити песика патрона, все понятно, да? Звичайно, дуже це обідненько, дуже неприятненько, коли тобі приїжджають, дають пахолки, да? І тому після цього одразу вони починають зливати якесь гівно. Або через своїх оцих радників, або через журналістів зі свого, по суті, пулу. І вони починають якусь антиамериканську дрянь виливати. Та це Блінкен приїхав нас до перемовин з Росією спонукати. Та це американці нас зливають, та американці нам зброї не дають. Та ви, ну і так далі. От тобі не здається, що зараз відбулося те саме? Я так скажу, в чому я впевнений, що діло антизахідної риторики Дубінського в фракції «Слуг» живе і процвітає. Цей ідіотський наратив там, слава Богу, не є домінуючим. Но сама його наявність достатньо в не останніх депутатів «Слуг народу» мене лякає. Поки що ці чорти, от не в «Слугах народу» є хороші люди. Є прям хороші депутати, з якими приємно працювати. Ну, прям не на останніх посадах. Але оця шобла, яка понабігала, і які випадково отримали владу, в тому числі підставляють Зеленського цією своєю антиамериканською риторикою, яку вони собі дозволяють. Поки що не в медіа, слава Богу, там хватає клепки або страху. Але вже от на закритих спілкуваннях я прям хочу сказати кільком депутатам зі «Слуг народу», які прям, хлопці, прикрийте рота, будь ласка. 17 мільярдів доларів, які ми отримуємо зараз від Заходу, це 60% нашого національного бюджету. Начхати, що ви думаєте, не смійте відкривати рота в бік Заходу з критикою такого роду. Безперечно, з Заходом треба дискутувати. Не завжди наші національні інтереси збігаються. Наприклад,
ми це поки не підтримуємо позицію Білого Дому про те, що Росію не треба визнавати державою спонсором тероризму. Треба. І Зеленський правий, що він тут якби обережно, але конфліктує з Білим Домом. Але це конструктивна дискусія. Вона може бути жорсткою, як була там з поляками по кордону. Нормально відстояти національні інтереси, дискутуючи з партнером. Часом жорстко. Ну, але це мабуть, конструктивна дискусія, а не дебільні антиамериканські наративи. Припиніть це робити, будь ласка. Я ще один момент, до речі, раз ти вже спитав про спонсоратуризму, взагалі дуже цікава тема. От дивись, я просто дуже багато зустрічав таких думок і в західній пресі, що тут мова йде не про якусь зраду, а мова йде от про що. Що американці прекрасно розуміють, що якщо вони зараз визнають росіян спонсором тероризму, перше, у них пропадає цей кнут, який ще можна полякати. А по-друге, є ж все-таки позиція європейців, які, да, вони, слава Богу, потихеньку, де навіть уже достатньо швидкими темпами нарешті почали витискати Росію і нафту, і газ, і так далі. Але все-таки це ж не прямо зараз буде. Це буде там за 2 місяці, за 3 місяці, за 4 місяці і так далі. А якщо їх визнають, то ну, формально все, ніяких справ з ними мати не можна вже прямо зараз, після визнання цієї історії. Тому от Білий Дім так тягне. Що ти думаєш про цю аргументацію? Чому ти вважаєш все-таки, що треба визнавати? Аргументація має сенс з точки зору американських національних інтересів. Так. Це так. З точки зору їх інтересів, ну, абсолютно нормальна, здорова, логічна аргументація. Угу. Наші інтереси зараз трошки інші. Вони полягають в тому, щоб прямо зараз закрити історію з русскими і зробити для всього західного світу неможливим повернення до нормалізації цих стосунків. Тобто інтереси американців, їхні аргументи нормальні з точки зору їх інтересів. Нормально, що в нас інші інтереси, інші аргументації. Тому, власне, така дискусія, навіть інколи жорстка з американцями, не псує стосунки. Тому що вони розуміють наш інтерес, ми розуміємо їхній, і ми один одного і зовнішній світ переконуємо. Переконуємо їхніх виборців. Угу. Вони переконують наших партнерів. Така дискусія, навіть жорстка, є нормальною. Бо вона предметна, вона по аргументах, всі все розуміють. А коли якісь замглави фракції починає тріпатися про хто вони такі, то є бажання взяти стілець і його забити тим стілцем, чесно. Не тільки в тебе, пане Віталій, не тільки в тебе, насправді. Ну я просто, ну правда, навіть якщо ти, йолоп, так думаєш, то прикуси язика, бо ти ж, ну якби, ну не говори такого публічно. Ну тобто, нашу. Ну власне. Добре, давай тоді спробуємо ще про НАБУ поговорити, тому що це дуже важлива тема. Тобто, що взагалі відбувається зараз з антикорупційною вертикаллю влади? Тобто, як взагалі, от ти ж, я думаю, продовжуєш там певні контакти із новопризначеним керівником САП, і що там вищим антикорупційному суді, і от НАБУ, яке зараз без голови, і там, де є ВО. Що взагалі відбувається в цій антикорупційній вертикалі, що відбувається з НАБУ, які взагалі... Mm-hmm. Ну, тут от просто цікава твоя думка, бо це твоя парафія, відповідно, дуже цікаві твої спостереження. Давай з хорошого. Ми ж завжди оцінюємо роботу державних інституцій за результату. Ну, бо його відсутність завжди можна пояснити сотнею способів. Нам ці пояснення, як би, цікаві в меншій мірі. По результату. Трухін отримав підозру. Тихонько уйти в ліс не вдалося. Старі органи і прокуратура, і Нацполіція вліпили, по-моєму, 750 гривень штрафу і навіть не Трухіну. НАБУ вліпило підозру за хабар. І там справа, як на мене, видається достатньо твердою. Перша історія. Друга історія – обшуки в Запоріжжі. Я поки обережно коментую цю справу, бо немає підозр. Я все ж би хотів би, ну тобто, мені спокійніше буде коментувати справу цих мародерів в Запоріжжі, коли будуть підозри, коли буде запобіжний захід, і можна буде з аргументування прокуратури в суді антикорупційний побачити, ну, доказову базу. Поки я обережний, але факт того, що були обшуки, вони відбулися, теж позитивний знак. Тобто ми бачимо, що там загалом САП почав активно рухатися по тих справах, які не рухалися без керівника, якого ми 2.5 роки всі разом добивалися. По антикорупційному суду. От була минулого тижня перша перемога, почали забирати нарешті майно руських олігархів. Про це окремо поговоримо, це реально важлива тема. Угу. Забрали в одного з олігархів, путінських оружейних олігархів, Євтушенка,
5, майно 5 юросіб, там на 120 тисяч квадратних метрів недвіги. Тобто це нам нормальний шмат, і якщо ним правильно держава розпорядиться, то це прям шмат грошей для армії. Тобто або продати, або дати зараз в оренду, або почекати, потім продати, там вже держава хай розбирається. Але це зробив антикорупційний суд. Ну, в той час, як, наприклад, Ocean Plaza, величезний торгівельно-розважальний центр в Києві, один з найбільших, крутий реально центр, там біля метро, суд спочатку арештував звичайний, а потім арешт зняв. Ну, там, з частини майна. Я прям не розумію, на що взагалі було це робити. Заберіть клятий Ocean Plaza. Угу. Заберіть клятий Миколаївський глиноземний. В чому проблема внести їх під санкції? Перепрошую. Будь здоровий. Боже. Будь здоровий, пане Шабунін, значить правда. Тобто, це потім окремо розкажу про санкції. Так, так. В підсумку антикорупційна інфраструктура працює. Ну ти бачиш, а? Це напевно особисто, хотів сказати Ситник, уже не Ситник, да? Ситник вже особисто ні, він в НАЗК там зараз по санкціях, до речі, працює, так. Дуже непогано, молодець. Тобто ефективна людина буде ефективною на будь-якій посаді. Так от, антикорупційна інфраструктура працює. Ми спокійніші по конкурсу в антикорупційне бюро, тому що його з середини зламати дуже важко. Там визначальна роль міжнародників, всі вони сильні, і в принципі поки що обережно оптимістичні щодо української частини комісії. Тобто по тих кількох засіданнях, які були, ми обережно оптимістичні. Єдиний спосіб у влади зірвати цей конкурс – це зробити це ззовні. Законопроекти, якісь оця вся історія. Тому ми так обережно і так прямо постійно в цю історію дивимося. Просто обережний оптимізм. Обережний оптимізм, я тебе зрозумів. Ну, я не можу тебе не спитати, звичайно, я розумію, що ти слабо коментуєш, ну, то це були про слова пана Шевченка, який у нас, Євгена Шевченка, який такий, як би так сказати, неформальний спікер НАБУ, називаємо це так. Ні, Богдан, Шевченко не є, не неформальним, не буде іншим спікером НАБУ. Шевченко показав себе прекрасно в кількох НАБУшних справах, так. Як, ну, прям хороший агент. Так. Опять же, він не є агентом НАБУ, він, ну, там, є процедура співпраці. Тобто він не висловлює позицію НАБУ, просто це треба зрозуміти. Не він, не я не висловлюємо позицію НАБУ. Це важливо розуміти. Добре, почув. Ну, я просто до чого, я апелюю до його заяв по цих величезних обшуках. Ну, там насправді це не безпрецедентна справа. Я нагадаю, друзі, що мова йде про, от, знаєте, пам'ятаєте, коли там ми там раніше жартували, там крали вагонами, друзі, да, і це був красива алегорія. А там реально мова йде про те, що, як стверджує нібито пан Шевченко, що дійсно керівництво Запорізької області, призначеною Офісом Президента, товариш Старух, така прекрасна там ще одна пані, як її там звуть, Неллі, Нелла, забув, ну, коротше, ще одна панінка, яка втекла з початком війни, а потім повернулася, і за інформацією Шевченка продовжували вони там красти вагонами, дійшли до того, що вже крали кров у лікарнях і продавали. Ну, тобто, бариги на крові прям. Угу. Десь ми вже чули це слово сполучення, правда, друзі? Скажи, да, от, ну, а хіба ні? Ну, от скажи, бариги на крові. Да, і мова йде про те, що дійсно дуже серйозні розкрадання. Я так бачу, що вже почалися такі ж рухи по Чернігівській області, де подібні ж закиди починаються до пана Чауса, керівника місцевого ЦА, і так далі. І насправді таких питань може бути дуже багато. Як ти вважаєш, наскільки ця історія може, ну, мати серйозний, ну, скажімо так, розвиток? Чи зможе, якщо там дійсно є політичний підтекст, Офіс Президента це припинити? Бо насправді це ж просто треш. Ну це треш, якщо дійсно таке було. Ти згадай, там навіть місцева депутатка від «Слуги народу», її теж там криють уже. Вона виступила проти всієї цієї історії, бо навіть її, друзі, вдумайтесь, місцева депутат від «Слуги народу», її гуманітарку теж вкрали, яку вона для свого рідного міста відправила. Просто вдумайтесь в це, друзі. От твоя думка, пане Віталій, цікаво. Богдане, дивись, я дуже обережний в коментуванні кримінальних проваджень. Угу. Чому? Тому що даже коли ти знаєш, одна історія – знати про схему, інша можливість – мати достатньо доказової бази, зібраної в законний спосіб, щоб вручити підозру, а потім от піти з цим в суд. І от чому мені подобається НАБУ, що вони в комунікацію виходять, коли вони вручають підозру.
Ну, бо це вже історія, там, вручення підозри, запобіжний захід, в суді оприлюднюється доказова база. Я дуже чекаю по цій справі підозр. Бо, власне, з них можна буде оцінити, яку доказову базу зібрано. В чому я впевнений? В тому, що впливу на САП і на антикорупційні органи офіс має, якщо десь і має якісь, то точно не такого рівня, при якому справу замнуть. Тому ще раз, я обережний з коментарями, я чекаю підозр. Бо з них все буде видно. От Трухіну вліпили підозру, все понятно. Ну, до речі, з приводу Трухіна це дуже добре, сподіваюсь, тому що ти ж пам'ятаєш, його там пробували відмазати підстави, що нібито водій був за кермом, да? Пам'ятаєте це відео, в червоному чувачок там був, да. А там ця історія все одно, тобто його відмазували, і, власне, ну, і ДБР відмазували, і прокуратура, і Нацполіція, там все. А НАБУ не вдалося відмазати з антикорупційною прокуратурою. Тому, дивись, я ще раз, я чекаю підозр, бо з них буде видно, яку доказову базу зібрано. Добре, ну окей, добре, будемо обережними. Я єдине, що обіцяю і глядачам, і слухачам, повірте, ми... От я просто бачу, що влада намагається не коментувати цю справу. Я бачу, як про це, звісно, не будуть розказувати в єдиному телемарафоні. І я вам гарантую, ребята, що кожен рух по цій справі ми будемо висвітлювати. Тому що, якщо підтвердиться те, що, про що написав Євгеній Шевченко, ну, мені здається, що це просто одна з найбільш осоружних справ по мародерству прямому в історії всієї країни, я не кажу вже про війну, друзі. І повірте, всі історії, на які нинішня влада приходила до влади при всьому ставленні до Порошенка, то це просто дітський лепіт на лужайці. Оце, що я хочу сказати. Да, я сим, що моя логіка? Тобто, ми в ЦПК зібрали багато інформації з середини ситуації. Прямо ми ж, ну, тобто, знаємо Запоріжжя, ми знаємо там людей, ми гарно знаємо зараз цей регіон, тому що там по війні багато речей робимо. Я чекаю підозр, тому що реально одна історія – знати про схему, інша історія – журналісти і детективи – це різні іпостасі. Я чекаю підозр, з них буде зрозуміло, наскільки це все можна задокументувати. Нагадую, що у нас на прямому зв'язку керівник Центру протидії корупції пан Віталій Шабунін. І ми з ними обговорюємо от ті речі, які зараз відбуваються, скажімо так, загальну логіку внутрішньої політики і всього того, що зараз є. Отже, пане Віталій, питання до тебе таке буде. Добре, я думаю, закінчили, звичайно, ми тему з Запоріжжям. Скажи, будь ласка, от мені дуже цікаво взагалі, давай, окей, ти правильно кажеш, що робота детективів і всього це трошки різна, але скажи, будь ласка, от що відбувається, в принципі, от по рівню корупції, скажімо так, в країні? От які сигнали надходять? Може, без конкретики, але, ну, знову ж таки, до тебе все приходить? Ми бачимо кілька спроб створити... Кілька спроб закумулювати гроші, які потім можна діставати. Наприклад, спроби повернути акциз на пальне. І потім це формує потік грошей, які потім йдуть на будівництво доріг або ремонт, де їх можна через там завищені ціни, через тендера діставати. Ось тут, нам здається, була спроба відродити корупційний потік. Парламент не проголосував, заблокована історія, поки немає цієї історії. Де мене турбує, штука, яка мене турбує, це реально активи русських. Я не розумію, чому їх не забирають. От для мене це таємниця. 3,5 місяці маємо один прецедент, і то тільки через те, що піднявся хай, а де результати вашої роботи. Оце поле, мені здається, зараз потребує особливої уваги і постійних питань до влади. Ну, ти просто, я маю на увазі, розумієш, чи не можемо ми поговорити хоча б, ну, от, скажімо так, без конкретики, сфери, ще щось. Бо я там уже починаю чути про надбавки на закупівлі боєприпасів, розумієш, деяких. Я вже починаю чути про те, що будують асфальтові дороги в 15 кілометрах від лінії фронту, не, від лінії кордону, не фронту. Я вже починаю чути про те, що у нас дерева в Херсонській області продовжують висаджувати, розумієш? Ну, тобто... Так, я розумію, що ти говориш. Ти зараз говориш про окремі кейси. Зваж, ми, як це протидія корупції, займаємося системними речами. Так. Тобто системні речі, які формують потік, який утримує всю владу. Зараз таких, ну, такі потоки були схлопнуті війною. І їх не було. Об'єктивно, системних потоків не було.
Що мене турбує, що ми бачимо спроби такі потоки відродити. Обережні, спроби, які прощупують поле. Ну, вони були. Оці спроби були, і оце мене хвилює найбільше. Чому? Тому що не можна зараз красти з бюджету. Не можна Ну, критично. звичайно. Чому? Я навіть зараз не питання там совісті і моралі. Коли 60% нашого бюджету – це західні гроші, будь-яка крадіжка з бюджету – це крадіжка цих грошей. Що дає руським лобістам, в тому числі серед політичних еліт на Заході, залізобетонний аргумент блокувати нам отримання цих грошей. Не можна красти з бюджету. Це навіть не про крадіжку наших грошей. Це про крадіжку грошей західного платника податку. Бо так воно і є. Да, тому я не втомлююся повторювати на всіх можливих, при всіх можливих публічних і непублічних комунікаціях. Люба крадіжка з бюджету зараз – це підігрування русським. Це те саме, що стріляти в наших солдат. Навіть гірше. Бо це забирає в нас найголовніше – фінансову підтримку Заходу, без якої ми, як держава, не вигриби. Не вигриби. Ну, 60% – це західні гроші. Тому оці сигнали прям погані були. Особлива спроба закумулювати гроші на будівництво доріг прям в систему. Це просто треш. Да. Тому от я прям намагаюсь... Ну, серед влади є багато адекватних команд, які це розуміють. І зараз питання, як які з них візьмуть гору. Поки що, повторюсь, поки що, ми не бачимо от фінансового потоку системного. Слава Богу. Що ми бачимо, це спроби відновити ці, ну, такі потоки. Конкретно от була історія з акцизом. І от, знову ж повернуся, активи русських. Мене турбує ця історія, тому що немає іншого мотиву цього не робити, окрім як обілечувати олігархів. О, ну, пане грубо кажучи, Віталій. Ми, власне, вибачте, переб'ю. Дивись, ми зараз, оце взагалі, це буде наступне питання. Я попрошу тебе, щоб ти все це розказав, щоб люди розуміли, що відбувається, який тришак за фасадом розмови про те, як ми тут боремося з руснею. Я хотів спитати, от дивись, тобто, грубо кажучи, спроби повернути акциз, спроби повернути, власне, гроші, дозволити витрачати гроші на дороги, це були спроби на те, щоб спробувати відновити ті потоки, скажімо так, корупціогенного характеру, які були до війни. Я правильно розумію, просто щоб зазначити цей момент? Ну, з того, що, як ми розуміємо ситуацію, це були спроби сформувати потік грошей, з яких вже є досвід крадіжки. Причому цей пул грошей, в чому зараз для корупціонерів складність? Немає грошей в бюджеті. Тобто, коли ти витрачаєш мільярди на будівництво, з них легко красти. Якщо ти нічого не будуєш, бо немає грошей, то і вкрасти не можна. Свята правда. Да, тому, якби, чи готовий я стверджувати, що вони прям спеціально збирали гроші під те, щоб, ну, хотіли сформувати потік з акцизу, щоб з нього красти? Я би так сказав. Це дуже поганий сигнал, який на це з великою вірогідністю вказує. Почув. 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 Ну і давай тепер дійсно перейдемо до теми, про яку пан Віталій писав у себе в Фейсбуці. Ми про неї там багато теж у себе на стрімах розказували з Мариною Данилюк-Юрмилаєвою. Але менше з тим. Це тема, про яку, чесно кажучи, мені здається, від неї має просто палати так у кожного українця, що просто, ну я не знаю, від цього можна, блін, факел запалювати. Мова йде про що, друзі? Ну я серйозно. Пам'ятаєш оце? Ми сьогодні прям по мемам, знаєш, старим ідемо. Така зрада, що аж сльози, да, йдуть. Оце якраз вона і є. І це, до речі, навіть не смішно, на жаль. Мова йде, знову ж таки, пан Віталій вам зараз це все розкаже, про те, а чи дійсно наша влада, яка так красиво кричить на Заході, чому ви не вводите санкції? Більше санкцій! Групи там всяких Макфолов і Єрмаков в тому, що то гавкають. А тут раптом виявляється, що всередині країни, ну я би так м'яко сказав, у нас фікція замість боротьби з реальними російськими олігархами. Я правий чи ні? Розкажи, будь ласка, що у тебе є на цю тему. Да. Отже, згруба є два способи забрати майно в русських олігархів і посібників Путіна, в тому числі і з українським громадянством. Спосіб перший. В рамках кримінального провадження
Коли ми щось розслідуємо, там якесь СБУ чи ДБР недобите, розслідує щось, потім дає підозру, паралельно арештовує майно підозрюваних, щоб його це майно не змінило власника. Ну і арештувавши, віддає це майно в управління агенції з управління майном. І ви такого бачили, таких новин дуже багато. Десятки майна на мільярди російських там посібників передано армії. Ocean Plaza в управління армії Ротенберга передано армії. В чому тут підвох? Це самообман, як мінімум. Бо коли майно арештоване, воно не змінює власника. Це тимчасовий запобіжний дія. Це його як арештовано, так післязавтра може бути і арешт знято. Що, власне, відбулося, ну, хороший приклад Ocean Plaza. Тобто, коли в рамках кримінального провадження майно арештовується, віддається в управління армії, це нічого взагалі не означає. Майно і далі належить русським. Навіть якщо арма, так інколи буває, отримає право його продати, це майно, то якщо через 4 роки, не раніше, буде вирок суду не на користь української влади, то ми повернемо гроші за це майно і не отриману вигоду. Тобто ми попадемо кілька разів на ці гроші. Є альтернатива цій історії, дуже проста, яка займає не 4 роки, а 1,5 місяці. Це забрати майно в рамках санкційного інструменту. Це закон, який було проведено в парламенті 24 травня. Яка там процедура? РНБО накладає спеціальні санкції на російських олігархів або на будь-кого накладає ці санкції. Міністерство юстиції збирає доказову базу, що ось майно цих людей, на яких наклали санкції. І ці люди реально допомагали Росії. Ну, війні проти України. Іде в антикорупційний суд з оцим позовом проти майна. І антикорупційний суд в першій інстанції за 10 днів виносить вирок. Не за 4 роки, за 10 днів. Потім ще 15 днів на апеляцію. Весь цей процес займає 1,5 місяці. В місяць можна вкластися. І оскільки це не кримінальний процес, тут не засуджують людину, а забирають майно, то доказова база, яку треба зібрати, набагато менша і простіша, ніж в кримінальному провадженні. І в чому моє нерозуміння до влади? Нащо ви в ці всі арешти граєтесь, які незрозуміло чим і коли скінчаться? Якщо у вас є швидший і простіший інструмент, це все майно забрати. Ви майно заберіть, а потім переслідуйте кримінально цих людей. Бо ми майно заберемо уже, воно вже буде на армію працювати, а потім ще людей доженемо. Або не доженемо. Але хоч майно вже буде працювати. А так і майно не працює на армію, і людей ви не доганяєте. Ну, тобто, щоби що. Я зараз про це поговоримо, щоби що, пане Віталій. Це окреме питання. Так, от така історія. Тобто, в підсумку, ми зараз забрали, був прецедент минулого тижня, коли ми забрали, от в першій інстанції ВАКСу забрала майно у Євтушенкова, це російський військовий олігарх. При цьому чомусь у нас нема спеціалізованих санкцій по Ротенбергу, якому належить Ocean Plaza і там багато чого іншого. Так само на поділі Паски, якому Миколаївський іноземний залежить. Нема санкцій про Фрідбену, яку тут взагалі куча активів. І треба тупо забрати. І от я... Немає пояснення, чому цього не робиться. Є. Може бути відмазка потім, ну, я здорового пояснення. Тут є два суб'єкти, які якби відповідають. Рада національної безпеки. Головою хто є? Головою якої є президент і проекти рішень якої погоджує Офіс президента. І от, наприклад, Дерипаски під цими спецсанкціями немає. Фідмана немає. А чому ж так? Немає. Біда. Ну, відповідно, поки їх там немає, ми пред'явити Мін'юсту не можемо. Типа, а чого ж ви в суд не йдете? Бо є відмазка. Так РНБО санкції не наклали.
З хорошого. Весь цей кіпіш багатьма людьми піднятий, до чого призвів. Минулого тижня Кабмін вийшов прем'єр і сказав офіційно, Кабмін прийняв рішення звернутися до РНБО, щоб той наклав санкції, оці спеціалізовані, на Дерипаску. Наконець-то! Не пройшло і полгода, як то кажуть, да? Чекаємо, щоб РНБО не спригнуло і таки виконало цю історію. Бо потім ми будемо якби контролювати, щоб Мін'юст пішов в суд. Я маю лише одне пояснення, тобто є лише, ну тобто, нема пояснень, чому цього до сих пір не зроблено. Є поганий дзвіночок, дуже поганий дзвіночок. Наприклад, Мураєв, ну, беремо конкретний наприклад, Мураєв, ну, мразь всім відома. Ну, реально, руська мразь. Його активи, кілька серйозних компаній, змінило власників, і ними стали люди, прям бенефіціарами, дуже, якби, з першого кола, смотрящого від слуг на Харківщині. Це Вадим Слюсарєв. Да, от я... Який, до речі, у нас втік, пане Віталій, нагадаю. 20 какого-то там першого чи якогось числа через пропускний пункт Гоптівка на територію Російської Федерації. І перебуває там досі, друзі. Ну, от якщо про тверді пред'яви до влади, прям конкретно тверді пред'яви, оця історія з активами русських олігархів і прислужників. Бо 3,5 місяці один прецедент. Забрання майна. Не під санкціями. Фрідман, Дерипаска, Ротенберг. І багато інших. Теж не єдині. Я розумію, що, звісно, круто під санкції заганяти ректорів російських вузів. Зачем? Ну, але окей. Ну, майна в них тут точно нема особливо багато. Ocean Plaza точно більше актив, ніж все майно цих ректорів разом взяти. Так, пане Віталій, дивись, я тут пригадую, здається, 3 чи 4 дні тому, достатньо, мені здається, авторитетне видання під назвою The Wall Street Journal вийшло з публікацією, дуже цікавою, де стверджувало, що згадуваний тобою товариш Фрідман зараз, звичайно, бігає не тільки в Україні, наприклад, в Британії він бігав, але конкретно в Україні він пропонує, це не мої слова, це слова Wall Street Journal, американських журналістів, що товариш Фрідман, нагадаю, що вже тричі були вброси інформаційні про те, що він хоче отримати українське громадянство. Да? І так от, пишуть американці, що він нібито запропонував українському уряду, українським високопосадовцям, що він вносить, кстати, його альфа-групка, як ти правильно сказав, не під санкціями, так от, вносить $1 мільярд, капіталізації, типу, не знаємо куди, і за це з нього знімають санкції. До речі, нагадаю, як Давідушка Арахамі у нас писав листа про те, який хороший Роман Абрамович, і який він класний, і як вообще все огонь, і не надо його під санкції. Кстати, під санкції його досі так і не поставили. Стараннями Давіда Арахамі, я так розумію, в тому числі. Скажи, будь ласка, тобто виходить, це вже знову ж таки, це не ти, це не я, говоримо, це не брудний наброс, це слова американських журналістів. Тобто виходить, повторюся, що той момент, коли ми, там певні там, представники нашої влади, да сам Зеленський, постійно шпетять Захід, розказують, який він плохой, продажний, що от треба більше санкцій, ну що ж ви, прокляті бариги, не, значить, наказуєте російський капітал. І в цей момент українська влада продовжує вести перемовини про, вообще, навіть неважливо, а от сам факт. Ми продовжуємо вести перемовини з одним з найбільш зашкварених російських олігархів про те, щоб він міг спригнути з санкцій. Виходить так? Тобто це взагалі як це можна назвати? Поясни, будь ласка. Це то питання, щоби що, от як ти спитав. Ну от власне, це не ми відповідаємо, ні проклятий Шабунін, ні проклятий Парахабот Буткевич, ні. Це пише Wall Street Journal. І це велика проблема. Бо от зараз ти описав... Одна історія, ми не отримуємо гроші, активи, які холера на нашій землі, які точно мають зараз армії служити. Це одна проблема. Інша, ще більша, ту, яку ти описав, що ми не можемо вимагати, пред'являти, адвокатувати на Заході, забрати їхні активи там, якщо ми не забираємо їх в себе. А тільки суверенних грошей Росії в США, ну там різні цифри, беремо мінімальну, $200 мільярдів. 200 холера мільярдів доларів. Це ті гроші, які мали би фінансувати нашу відбудову або нашу армію. Чим швидше, тим краще. Так от, там складна історія отримати ці гроші. Це непроста історія. Но
одна з ключових перепон, яка заважає нам це адвокатувати, ну це просте питання. Друзі, чому ми маємо забирати гроші з нашої економіки? Великі гроші. Якщо ви мінімальні зі своєї, ну, боїтеся забрати. Причому не забрати з економіки, а забрати бюджет. Мені все одно, скільки мільярдів Фрідман може влити в свій власний банк. Це холіра його банк. Мільярд, 100 мільярдів. Він з одної своєї кишені перекладає в свою іншу кишеню. Мені-то що з цього? Армії що з цього? Краще забрати його 100 мільйонів в бюджет, ніж він мільярд перекладає з одної кишені в іншу. Ну, де... Гешефт, де? Гешефт, так? Да? Я погано розумію. Ти то розумієшся, Віталій, в хорошому смислі слова. Да, да. Я от конкретно з твердих пред'яв для влади, оце тверда пред'ява. Ну, окей, а які, ну, тобто, дивись, що ти чув про, ну, я не, понятно, що ми не можемо говорити, бо що завтра Подоляк побіжить на тебе в суд подавати від імені Офісу Президента, чи ще там якийсь там Арістович, прости господи. Але ти чув щось про це? Тобто, я можу багато чуток розповісти про те, що взагалі-то на подейкують брудні язики, що на прес-конференції Завсянніка, ви пам'ятаєте таку тварину російську, яку сюди тягли? Так от там нібито мав бути присутнім Льоша Арістович. Да? А ми можемо згадати про так зване збіговисько от этого Пономарьова, этого клоуна російського. І там теж нібито заявлялися Тоша Геращенко, Арістович і так далі. Я до чого веду? Ми можемо згадати абсолютно безпрецедентне гівно з наданням українського громадянства російському пропагандону військовому злочинцю Невзорову і так далі. Тобто ми згадуємо, скільки було публікацій про те, що в Офісі Президента, я не знаю, хто це, окей, є конкретна група лобістів, яка займається лобіюванням російських бабок. Тобто, грубо кажучи, вони, я не знаю, з якою цілею, вони хочуть самі ці бабки, чи вони там розказують казки про те, що ці бабки нам потрібні, щоб відбудовувати країну. Прокляті американці нам просто так не дають, а тут дають. Ну, тобто, ти чув щось про це? Чи це знову просто так, брудні язики? Я там не знаю, хто кому що дає, в бюджет нічого не зайшло. Ну, кому-то що-то може і дають, але в бюджет нічого не капнуло. Тому, ну, друзі, нічого не знаю. Є предметна історія. От ми забрали, українська держава, по інструменту, який ми проадвокатували, до речі, з нормальної команди в Офісі Президента. Бо цей інструмент, як про що там зашкварена частина «Слуг народу» провела законопроект про санкції, який би не працював. Ну, там би бітаняк, ми повертали потім ці всі активи руським назад. Ми підняли кіпіш через там нормальну команду всередині «Слуг народу». І президент наклав вето з дуже правильними пропозиціями. І от парламент переголосував, і фактично, я ж максимально відверто. Тобто є частина заслуги, там, як мінімум, хорошої команди біля Зеленського, що цей інструмент робочий. Тільки він чомусь не працює. От з цим в мене проблема. Ми забрали, ну, от реально, 120 тисяч квадратних метрів недвіги Євтушенкова. Так, жирний актив. Миколаївський іноземний жирний актив. Ocean Plaza. Альфа Груп. Да. Ocean Plaza, Альфа. Це все жирні, реальні активи. Це не якийсь там завод розвалений. Це в центрі Києва величезний торговий центр розважальний. Прямо біля метро. Який постійно генеруватиме прибуток. Ну, от повертаємось до початку нашої з тобою розмови. З приводу, ти кажеш, там хороша команда, там зашкварена частина слуг і так далі. Я от, чесно, от знову ж таки, може я не правий, там... Ну, але мені здається, що я не вірю в те, що Зеленський може бути не втаємничений в цій історії. Враховуючи, як він побудував ієрархію прийняття рішень, рішення приймає виключно він. Він замкнув прийняття рішень на собі. Ніхто таких рішень без нього не прийме. Відповідно, якщо ці рішення не приймають, значить його рішення теж. Чи ти вважаєш, що там можуть бути якісь злокознені слуги народу, які за спиною президента для чогось мутяться на користь Фрідмана? Ну, ти в це віриш? Да, Богдане, дивись, яка моя позиція. Ми візьмемо США як хороший приклад. Не беремо це. Поганий зараз буде приклад. Будь-яка політична група, яка більш-менш має серйозний політичний вплив, не є однорідною. Завжди є різні люди з різними інтересами. Завжди. В чому ти правий, що політичний лідер безвідносно кількості цих груп завжди вигрібає за них і несе політичну відповідальність. Тому що обирають не оці групки всередині, обирають політичного лідера, президента. І він модерує, яка група має переважний вплив в цей момент. Тобто безвідносно дискусії є групи, нема групи, політична відповідальність завжди на лідері. Завжди.
безвідносно того, що я повторюсь, з точки зору нас, як виборців, все одно знає лідер, не знає, дає відмашку, не дає відмашку, політична відповідальність на ньому. Навіть якщо це лідер, ангел во плоті, і його постійно обманюють, з точки зору результату і електорального вибору, нам все одно. Нас, як виборців, має цікавити результат. Немає повністю святих, немає, ну, політиків точно, немає повністю кончених політиків. Я вам скажу, таємницю відкрию, медичну реформу не було би проадвокатовано, цю медичну реформу Супрун, якби там в якийсь момент критичний не включився депутат, на якому прям немає де клима поставити. Це ти маєш на увазі кого? Тодішньої влади. Це хто? Березюк, як ще його звали. Березенко? Березенко, то що а, Березенко, займався, да. Кешем займався у попередній владі на регіональному рівні. Ну так, да, Березенко. І він в якийсь момент, його внесок в прийняття в парламентом реформи, ну... Великий. Ну, то, в якийсь момент він був дуже великий. Тому що немає білих і чорних повністю. Особливо в політиці. Але як би там не було, відповідальність несе політичний лідер. Оце мій ключовий меседж. Я зрозумів, але просто вибач, я залишусь при одній своїй думці. Знаєш, ну, типу, я не хочу цих, просто чесно, я не хочу уподібнюватися пропагандонам різноманітним, які люблять, знаєш, поспекулювати. В той час, коли наші хлопчики на фронті, хоча це абсолютно правда. І в цей час люди не можуть півроку, вже скоро 7 місяців, просто забрати майно друзі, от розумієте, от ті прізвища, які зараз називав пан Шабунін, це ж не якісь там не ноунейми. Це люди, ви просто введіть ці прізвища в Google, і ви побачите, що це люди з прямого оточення Путіна. Ротенберг, наприклад, це пряме оточення Путіна. Я не знаю, як да. Ну, я не розумію, я не хочу навіть чути. От ти правильно кажеш, там, знаєш, мене підпис десь, мене колізія, підпис десь, підпис. Це все херня. 7 місяців. 7 довбаних місяців. Ну правда, ну це... Да. Я мушу тут... Прошу. Це нічого не міняє, 3,5 місяці. Бо там просто там різні санкції, ну це нічого не міняє. Тому що про Фрідмана, Ротенберга, Дерипаску і... Боже, вони всім відомі. Це ж прям реально люди, ну, що там видумувати, ну, люди, ну камон. Там ще є там, з десяток, кілька десятків, навіть під сотню мілкіших олігархів. Ми до них теж дійдемо. Я в якийсь момент сказав там чесно кільком своїм контактам з командою Зеленського, що друзі, ну ви ж розумієте, що ви з цієї теми не спригнете. Звісно. Ну не зліземо ми з вас. Ну тобто це дуже проста ситуація. Тут чорне і біле. Так. Ну нащо знов як сапом наїстися і потім все одно дивитися зробити. Так розумієте, зразу правильно. Ну а ж ти, а де наш процентик? А що нам з цього буде? А що нам з цього буде? Ну, а? Буде кучу проблем публічних знову. Оце точно буде. Ну, тобто, без варіантів. Ну, це точно. Ну що ж, дякую тобі дуже за розмову. Я сподіваюся, що якраз ті проблеми ми будемо приносити. І це правильно, тому що пан Віталій на своєму місці, що ми на своєму місці, як журналісти, маємо бути, знаєте, як ми постійно кажемо з Мариною, такими бордер-колі, які мають постійно заганяти стадо туди, куди воно має йти. А то я щось бачив, ребята, по Барзелі... Просто вже неможливо як. Віталій Шабунін, керівник Центру протидії корупції. Дякую тобі дуже за розмову. Дякую дуже, що знайшов час поспілкуватися. От, мене звати Богдан Буткевич. З вами побачимось, почуємось зовсім скоро. До зустрічі.